Салика Продакшн Студио. Заболтала. Нет, я буду с таким разговаривать. А у нас Саяна Замбовата. Лебедица. Да? Чу тримай. Тримай. Три и. Тримай мене міцно. Чи чуєш, як страшно? Скажи. Ти чуєш, як... Ой. Не ти, а чи чуєш? Тримай мене міцно одною рукою. Як тобі сказати, без тебе нема вже спати і мені.